Запоріжжя продовжує приймати вимушених переселенців та евакуйованих із тимчасово окупованих територій Південного Сходу. Щодня до міста прибувають від кількох сот до кількох тисяч людей. Тут вони отримують допомогу від волонтерів. Проте більшість біженців не бажають залишатися в умовно безпечному місті, але ж все ж прифронтовому місті. Прямують далі на схід та за кордон. У кожного з них страшна історія втрат рідних, знайомих та того минулого життя, яке було до російського вторгнення. Із Запоріжжя репортаж Дениса Розенкова. Та я не можу балакати, це вспоминати. Вони виснажені фізично та повністю спустошені емоційно. На кожне запитання намагаються відповідати коротко, адже далі тільки сльози. Дуже погано. Бомблять ззаді снаряди, руться, хати розбивають, кидають гранати. Наталя з Пологівського району змогла вивезти з окупованої території найдорожче – дитину та внуків. Троє внуків, син і невістка, і я. Шість чоловік. І бомблять. А що ми тікали, та і все. Залишатися у Запоріжжі Наталя не планує. Намагатиметься дістатися Польщі. Каже, там є родичі. Нам потрібно з Запоріжжя до Полтави доїхати. Сім'я, 5 чоловік. Майже всі новоприбули надовго затримуються біля імпровізованої дошки оголошень. Тут на клаптиках паперу благання про допомогу знайти рідних чи бодай якусь інформацію про них. Телефони волонтерів та водіїв, готових перевозити вимушених переселенців, пошук зниклих безвісти. Скільки друзів одразу відкликнулось, перепостите нам всім, розкажіть нам всім. Ми зараз дивимося. Тетяна, вчителька математики з Маріуполя, про своє рідне місто розповідає вже без сліз, бо каже, їх уже просто не залишилося. Виїжджаючи, прощалася з містом назавжди. Нема взагалі нічого, ні шкіл, ні будинків. Якщо будинки залишились, вони всі вигорівші. В Маріуполі зараз, крім руїн, більше нічого взагалі немає. Одні руїни, все. Тетяна розповідає, безпечний коридор із Маріуполя існує, але тільки на Росію або в Донецьк. Саме ними окупанти зараз намагаються вивозити людей та складають казки про обстріли з боку ЗСУ. Сама жінка відстань трохи більше, ніж 200 кілометрів, долала понад тиждень. Спочатку в Нікольському декілька днів, поки не вирвалися до Бердянська, і декілька днів в Бердянську, поки грузовим транспортом не доїхали до Запоріжжя. Чергові колони евакуйованих, що сьогодні прямували до Запоріжжя з Бердянська та Мелітополя, росіяни знов затримали біля Васильівки. Гуманітарний коридор, попри гарантії Червоного Хреста, поки що знову зачинений. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.